приводу Авдіївки і евакуації. Те, що там ще в районі тисячі людей знаходиться, як це впливає на хід боїв? Чи це впливає? Дуже чудове запитання, дякую за нього, тому що чомусь зараз це так обходять дуже лагідно це питання. А я вам хочу на вашому змоделювати ситуацію. Тобто зовсім недавно всі засоби масової інформації сказали, що зайшло ДВГ в один із кварталів Авдіївки. Так? Тобто, це ніхто не блокував. А тепер моделюємо ситуацію, що там були цивільні, і це ДВГ взяло цих цивільних і прикривалося ним як щитом. Що робити бійцям сил оборони? Ми живемо в правовій державі. Якщо ми хочемо знищити ДВГ, а це ДВГ прикривається цими людьми як заручникам, то з оборонців буде стріляти по цивільних людей. Тобто це стає величезною проблемою зараз для сил оборони. Якщо раніше, коли бої точилися на флангах, це було одне питання. А коли зараз ДВГ постійно тиснуть і намагаються зайти, я зараз просто скажу, що нема зараз російських постійних військ в Авдіївці, але спроба була. То скажіть, що робити з силами оборони, коли ці ДВГ будуть прикриватися цивільним населенням? Ну, будуть так. Брати їх заручники, будуть їх вивозити в фільтраційні табори. Тобто, на жаль, якісь інструменти, які зараз діють, вони чомусь не діють на цих людей. І цим людям, мабуть, треба самостійно просто покинути Авдіївку та піти в Донецьк вже. І тим позбавити нас. Тобто це ждуни, так, більшою мірою, на вашу думку, ваше бачення? Ви знаєте, якимись такими простими виразами, там, ждуни, ідіоти, ще якось, я їх не можу назвати. Тому що я не розумію, який це має бути психологічний стан, чи емоційний, чи я взагалі не розумію, як таких людей називати, які там залишаються під обстрілами. Ми в формі, я розумію, чому ми тут. Бо ми в формі, ми взяли на себе зобов'язання, а ми всі люди, які виконуємо наказ. Чому цивільні там залишаються, що вони там бережуть? Раніше було заяви, що ми там бережемо свою квартиру, ще щось. Зараз від цих квартир залишилися тільки руїни. Всі вони живуть в підвалах, де можна з легкістю підкупити туберкульоз чи якийсь новий авдіївський ковід, тобто новий вид. Тому мотивація їхня мені невідома. Якщо ж вони чекають москальський мір, так хай візьмуть саночки і самостійно перейдуть туди, в ту диру. Ніхто не буде заперечувати. А так, знову ж таки, в чому буде полягати складність тих сил, які будуть зачищати квартали міста від можливого московського ДВГ. Знову ж таки, тому що москалі будуть користуватися цивільними як щитом. Це основна місця цих людей, і вони зараз почнуть грати не на користь української держави. Тому, знову ж таки, в мене нема питань ні до кого. Тому що адміністрація, поліція, військові, всі надзвичайні волонтери роблять постійну місію, ризикуючи своїм життям, і намагаються їх вивезти, провести евакуацію, забезпечити їм соціальні виплати, надати гуманітарну допомогу. А от ці людішки, я не знаю просто, як їх назвати, вони далі сидять і розказують, що вони щось там не знають, чого вони і до чого. Тобто в мене нормальних слів, таких, як можна сказати по телеканалу, чи взагалі нормальним людям, от цих людей немає. Я мене повністю, чому вони не виїжджають. Зрозуміло, добре, що ви так себе стримуєте, що ти не можете сказати якихось там нецензурних слів, але ми здогадуємось. Так, а виходить, що і їжа, і медикаменти, і все це мусять їм привозити бійці, ризикуючи своїм життям? Дивіться, не бійці, а це зобов'язання покладено на військову адміністрацію. І військова адміністрація це виконує. Тобто до кінця держава Україна виконує свої перед ними зобов'язання. Вона їх не кидає. Постійно привозиться гуманітарна допомога, постійно завозиться вода, пальне для генераторів, щоб їм включали зв'язок, завозяться медикаменти. Але це ж під обстрілами, так?
Так, адміністрація, поліція, військові, які в цьому задіяні, вони постійно знаходяться і ризикують своїм життям. Вже є випадки, коли я теж з ними спілкуюся, де хлопців з адміністрації, їх атакували дрони камікадзе, їхній автомобіль. Але все одно хлопці їдуть, хлопці допомагають, ризикують своїм життям, і якісь слова переконання на цих людей не діють. Я не прихильник силових методів, але схоже інакше з тими людьми, які залишилися, схоже інакше говорити неможливо. Тому що вони будуть складати дуже велику проблему для сил оборони, якщо почнуться постійні заходи ДРГ. З великими труднощами, скажімо, оцей крайній захід через царську охоту, де було вибито, знову ж таки, по факту наявності там цивільних. Тобто не можна було, скажімо так, іти і повністю вижену землю робити кацапні, тому що там перебували цивільні. А це цілком зразу ставить під загрозу життя цивільних громадян, якщо ми будемо, скажімо так, воювати наповну в тих кварталах, куди на той час зайшли москалі. Зараз їх нема. Слава Богу, ССО і ті бригади, які відповідали за цю ділянку, скажімо так, дуже професійно підійшли, знищили москалів. Вони знищили, ті встигли втікти, але цивільні не постраждали.